Ще з початку цього літа стало відомо, що басейн на території ДЮСШ в Мукачеві не працюватиме. Мукачевців, а саме людей переважно пенсійного віку, які собі не можуть дозволити дорогий відпочинок, така ситуація навколо об'єкту обурила. Серед причин закриття – доведення басейну до занедбаного стану. Я приїжджаю з Києва багато років. Ну, не можу сказати, що тільки із-за басейну, але в тому числі і із-за басейну теж. Приїжджаю в гості от, к своєму педагогу, вона... Каждое лето они спасаются этим бассейном. Действительно, очень хорошо себя чувствуют благодаря этой воде. Я не верю, что это какой-то невероятный бюджет, чтобы сделать там хотя бы элементарный ремонт. И уже не можно сделать, ну, хоть трошечки, что-то для людей нормального. Бог нам подарував таку воду. Люди неодноразово збирали підписи та формували колективні звернення від громади, проте стверджують, впродовж літа їх так і не чули. І чітких відповідей щодо долі басейну, на жаль, не давали. Ми хочемо ходити туди, де ми всі ці роки ходили. Це лікувальна вода. Тому що це лікувальна вода, вона нам необхідна. В такому стані ніколи ще цей спорткомплекс не був. Це просто жах туди піти і подивитися на то. Знаєте, сльози навертаються на очі. Такі дії влади по відношенню до громади міста, на думку людей, є несправедливими. Зачинений з невідомих причин, ніякої аргументації громада не отримала, ніякої альтернативи не було запропоновано. Ну і відповідно було відібрано відпочинок від частини незахищеної громади міст. І вже 31 серпня мукачевці вкотре вийдуть на мітинг. На цей раз вже під стінами ратуші. І сподіваннями почути міського голову. Проте вийшов його заступник, але люди кажуть, конструктиву тоді так і не було. Чому? Були цивілізовані запити які, щоб ми це описали? Ви доводите, у вас кулуарно це проводиться. Не проводиться кулуарно. Шановний! Тоді мітинг супроводжувався вигуками недовіра та з проханням появи міського голови. Вибачте, сесія, можете на сесії. Ми питання задали, ми вам відповіли. Сесія почекає, сесія почекає. Ми задали багато ви маєте слухати громади. Зібрання 31 серпня завершилось вигуками «Ганьба», які лунали в бік чиновників. Адже не заслухавши до кінця містян, вони просто розвернулися та пішли. Якщо ви не маєте мужності, то звільняйтеся. А ви не в театрі, ви в міській раді. Тож відпочинковий сезон для багатьох мукачівців цьогоріч завершився, так і не розпочавшись. Вже 10 жовтня цього року у Великій залі презентували проект реконструкції ДЮСШ. Директор комунального підприємства «Мукачево-проект» Іван Черепаня розповів мешканцям, що чаша басейну перебуває у незадовільному стані і потребує реконструкції. Експертами виявлено тріщини, і тому басейн не функціонує. Був презентований один проект, який фактично, в якому взагалі не було прийнято до уваги ні думку мешканців Мукачева, значить, не було не зібрано інформації, що це має бути, як це має бути. Багато людей зібралося, а по суті провели годину часу. Втратили просто так. Я так бачу цю систему. У нас в місті привикли все робити раз і все без обговорення, без врахування думки мешканців. От я так бачу. Фактично влада міста на сьогодні обманула. Ми очікували, що будуть громадські обговорення, які і передбачено в законодавстві України про місцеве самоврядування та порядок проведення громадських обговорень, яке передбачає прийняття конкретного рішення та яке мусить бути розглянуто органом місцевого самоврядування. Але як з'ясувалося вже в залі, що це тільки презентація і ніхто не з'явився, окрім керівника комунального підприємства, яке займається виготовленням проектної документації. Було анонсовано, що буде присутній міський голова та його заступник, але очевидно в них були інші важливіші справи і не порадували нас своєю присутністю, на жаль, на превеликий жаль. Зауважень з приводу проєкту було багато, так як основний напрямок цього проєкту був оздоровчий. Але потрібно не забувати, що ДЮСШ в першу чергу є спортивним об'єктом, який має проводити різні види міжнародних змагань чемпіонатів України. Чимало пропозицій та зауважень надійшло від громади впродовж презентації, але, вочевидь, прийнятими до уваги вони не будуть.
Грунтовних і змістовних пропозицій я ніяких не почув. Те, що там по перегородкам, що було відмеження по ігровим майданчикам, це не обґрунтування, це взагалі, ну, я говорю, навіть відверто незауваження. Скільки коштів буде витрачено і головне, звідки фінансуватимуться роботи, на ці питання пан Іван відповісти також не зміг. То що чекати від дії влади, покращення чи навпаки, покаже час.